Вітаю! Ви продовжуєте свій день з телеканалом «Відкритий» і наразі свою роботу продовжує прес-центр. І з вами я, його ведуча, Валентина Максимович. І сьогодні тема нашої прес-конференції – пільги для розмитнення євроблях, які днями набрали чинності. І у прес-конференції візьмуть участь Ірина Росочинська, начальниця управління забезпечення митного контролю та митного оформлення Дніпровської митниці Держмитслужби, і Михайло Тонконогий, експерт із транспорту. Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, Ірина, які саме автомобілі підпадають під пільгове оформлення? Як ви вже знаєте, з 15 червня 2021 року набрали чинності закону України 1402-1403, які вносять зміни до Митного та Податкового кодексу, дають можливість спрощеного митного оформлення транспортних засобів. А під пільгове митне оформлення, в відповідності до цих законів, підпадають транспортні засоби особистого користування, які були у використанні, які старше 5 років, відповідають товарним позиціям 8703-8704 згідно УКТЗЕД та станом на 31 грудня 2020 року знаходилися в режимі тимчасового ввезення або транзиту. Також треба зазначити, що при здійсненні митного оформлення транспортних засобів, тих, по яких порушено строки або умови режимів тимчасового ввезення або транзиту, здійснюється митне оформлення за умови сплати фізичними особами, власниками таких транспортних засобів, та декларують їх у вільний обіг, добровільного внеску в держбюджет, який відповідає розміру 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Дякую. Тобто це стосується автівок, які старше 5 років, да, і були ввезені в Україну. Були ввезені в Україну, знаходилися станом на 31 грудня в режимі тимчасового ввезення або транзиту. І 31 грудня якого року? 20-го року, да, станом на кінець 20-го року знаходилися в режимах. А яка вартість розтаможки була і яка наразі тепер? Враховуючи положення закону 1402, дуже скорочується розмір ставки акцизного податку, а отже ставки податку на додану вартість. У відповідності до закону 1403, протягом строку здійснення митного оформлення, загальнодержавний податок мита не сплачується такими громадянами. Наразі в середньому вартість розмитнення буде коштувати громадянину приблизно 1000-1500 євро в середньому. А до цього було в два з половиною рази дорожче. Михайло, скажіть, скільки у нас наразі таких автівок у місті та, можливо, в області, які підпадають під пільгове розмитнення? Да, по місту Дніпру я точно не скажу, але регіон у нас приблизно це 35-40 тисяч таких автівок. Не всі з них будуть розмитнюватись. На сьогоднішній момент маємо таку ситуацію, що більше ніж 30% таких машин, на жаль, ввезені на територію України в не дуже законний спосіб, тобто перетнули кордон, скажімо так, по повітрю. При минулій колишній владі це було, на жаль, можливо. Зараз так вже неможливо. Ну, я принаймні на це сподіваюся, і нових машин, які так перетнули кордон, я не бачив. На сьогоднішній момент приблизно от ці, наприклад, да, там 25-27 тисяч автовласників, вони готують документи, вони готуються морально, готуються фінансово до процесу розмитнення. Ірино, розкажіть, будь ласка, які ж знадобляться документи для розмитнення автівки в пільговому режимі? Перелік документів, які необхідні для здійснення митного оформлення таких транспортних засобів, він визначений Митним кодексом України, визначений наказом Держмитслужби 1118. Також інформація про основний перелік документів, передбачений цими законами, розміщений на офіційному сайті Держмитслужби. Я назову основні з них. Це, по-перше, це митна декларація, в якій вказується вся інформація про транспортний засіб, це обов'язково паспортні дані особи, обов'язково рахунок фактура або договор купівлі-продажу на такий транспортний засіб, це техдокументація на транспортний засіб, документ, що підтверджує зняття з обліку в органах іноземної держави, також обов'язково сертифікат відповідності або довідка про відповідність екологічним нормам, що є обов'язковим.
та згідно законів заява на отримання посвідчення з метою подальшої реєстрації таких транспортних засобів. А від чого залежить розмір митних платежів? Можливо, від об'єму двигуна? Розмір митних платежів, ну, як я вже казала, мита не сплачується. У нас основний такий індикатор вартості – це акцизний податок. Так ось розрахунок акцизного податку, він напряму залежить від року виготовлення транспортного засобу, об'єму двигуна, виду двигуна, типу двигуна. Тобто, чим старший транспортний засіб, тим, відповідно, більш висока буде ставка акцизу. А від цього нараховується і податок на додану вартість. Отже, більш старші авто з більш великим об'ємом двигуна, вони будуть оподатковуватися в більшому обсязі. Дякую. Михайло, вам слово. Як наразі на практиці виглядає цей процес розмитнення, чи вже готуєтесь до нього? Ну, дивіться, я можу сказати, що, власне, і я особисто є власником двох автомобілів на європейській реєстрації. Вони готуються також, вже зняті з обліку в органах іноземної держави. Вони готуються до перетину зони митного контролю. На сьогоднішній момент, власне, можна сказати, що не тільки митними платежами, на жаль, можна, ну, на практиці, да, можна обмежитись при розмитненні автомобіля. Це, на жаль, така у нас ситуація, да, що зареєструвати в Європі автомобіль коштує 200 євро, в принципі, якщо з України ввести, а в Україну, якщо ввести автомобіль, ми маємо от близько там 1000-1100 євро, наприклад, заплатити митниці, тобто, да, заплатити податків на цей автомобіль, просто щоб ми його могли офіційно використовувати. А потім ще починається такий процес, як постановка на облік. Постановка на облік, власне, в органах МВС України. Це, по-перше, сертифікація в Україні. По-друге, це сплата ще податку до пенсійного фонду при першій реєстрації транспортного засобу. І, власне, постановка на облік транспортного засобу. Всі ці платежі теж потягнуть до 500-600 доларів США. Тобто до цього теж треба готуватися автовласникам. Крім того, на сьогоднішній момент ще одним із факторів, по-перше, сплати податку до пенсійного фонду і всього іншого, є оцінка вартості транспортного засобу. По спрощеній митній процедурі, на щастя, ми не враховуємо, да, тобто, цей показник. Тобто ми маємо тільки акцизний податок, вже представник митниці абсолютно вірно сказала. Да, тобто мито не розраховується і не сплачується. Але для постановки на облік цей документ теж потрібен і його треба буде підготувати. Він також коштує певних грошей. Власне, хотілося б окремо загостритись на випадках. Чимало зараз таких випадків, коли, знову ж таки, на жаль, так склалося, що переганяють, от є такий сленговий термін «верблюди», да? Тобто це люди, які мешкають на території країн Європи, і вони переганяли машини на митну територію України, і, власне, контакти з цими людьми, да, які переганяли, які є власниками за техпаспортом тих автомобілів, які знаходяться в користуванні на території України громадянами України, вони, на жаль, подекуди втрачені. І дуже багато в інтернеті зараз зареєстровано сторінок, зареєстровано якихось там фейсбучних спільнот, де зареєстровано телеграм-чатів, в яких мене, наприклад, додавали вже там в 5 чи в 6 таких телеграм-чатів, саме по Дніпру і всеукраїнських, в яких нібито чесні громадяни, да, пропонують співгромадянам під ключ зняття з реєстрації в іноземній державі автомобіля, оформлення документів про право власності на автомобіль і, власне, передачу цих документів в оригіналах сюди для подальшого митного оформлення. Тобто це інтернет-шахраї, да? Да, і якось на них не втрапити. Здебільшого це інтернет-шахраї. Я чому можу це з впевненістю сказати? Тому що власне, ті агенції, які офіційно працюють, тобто брокерські контори, там міжнародні агенції зі співробітництва, вони не займаються інтернет, скажімо так, інтернет-рекламою, щоб, ну, не маючи там місця, офісу і всього іншого. Тобто
На сьогоднішній момент в Дніпрі є брокерські контори, і які залюбки офіційно допоможуть все це владнати на міжнародному рівні. Тобто на сьогоднішній момент 90% отих, хто пропонує вам надіслати оригінал техпаспорта, свій паспорт, код і все інше, тобто всі свої персональні дані просто лівій людині через нову пошту, це в 90% будуть шахраї. Тобто на сьогоднішній момент я знаю точно, що в МВС вже зареєстровано декілька заяв, чи відкриті по них кримінальні провадження, я не знаю, але знаю точно, що тільки в Дніпропетровській області є декілька заяв про те, що люди відправили оригінали своїх реєстраційних документів на транспортний засіб і свої персональні дані для нібито оформлення права власності і зняття з обліку за кордоном автомобіля. І, власне, ані реєстраційних документів, ані своїх персональних даних, ані, власне, відповіді від шахраїв вони не побачили. Якось так. Дякую. Ірино, запитання до вас. Скажіть, як розрахувати вартість розмитнення? Чи, можливо, є якась формула і людина може сама це розрахувати? Вартість розмитнення? Угу. Ну, законом 1402 передбачена формула, за якою розраховується ставка акцизи, як я вже раніше казала, да, від чого вона залежить. І 20% НДС від суми акцизу, оскільки мита дорівнює нулю. Все. Ну, тобто людина може сама це розрахувати? Може сама, да. Навіть в інтернеті, наскільки я знаю, є калькулятор розрахунку такого податку. Ну, взагалі, оскільки для розмитнення авто необхідно скористатися здебільшого послугами митного брокеру, брокерів, які здійснюють декларування від імені фізичної особи зачастую, тому що для заповнення декларації, збору відповідних документів нужні спеціальні знання, які у пересічного громадянина відсутні. Тому брокери, на відміну, справляються з цією задачею на сьогоднішній день. Карток відмови в нас дуже мало по порядку заповнення декларації. На сьогоднішній день, за тиждень, да, скільки працюють ці закони, було здійснення в зоні діяльності Дніпровської митниці розмитнення 83 таких машин, і лише в 6 випадках була відмова. І вона була пов'язана з порядком заповнення граф декларації. Там є особливості, звичайно ж. А в якому випадку можуть відмовити, да? Повернути назад документи, їх як треба допрацювати? Дивіться, відмова в митному оформленні, вона відбувається у таких випадках. Або подано не всі необхідні документи, саме необхідні для здійснення митного оформлення, або в документах є розбіжності, або невірно заповнені графи митної декларації. Це теж має значення, оскільки Держмитслужбою був видан наказ 302, в якому зазначені особливості, да, кодів документів, кодів податків, які зазначаються в 47-й графі декларації, особливості заповнення 37-ї графи декларації, це режим, да, саме для таких машин. Тому пересічний громадянин, який не знає цих особливостей, да, не в повній мірі, ну, бувають помилки. А учасники АТО, да, вони можуть скористатися пільговим розмитненням протягом 270 днів? Да, законом встановлено, що пільгове розмитнення діє протягом 180 днів для всіх громадян. Але для учасників бойових дій цей термін продовжено і він складає 270 днів. Ну, за умови підтвердження цього статусу обов'язково. Наша прес-конференція добігає кінця. Можливо, ви ще що хочете сказати, підсумовуючи, таке буквально хвилинка. Ну, підсумовуючи все вище наведене, хочеться зазначити, що це дуже великий крок зі сторони нашої держави, яка дала можливість громадянам нашим здійснити митне оформлення таких от, скажімо так, ввезених таких транспортних засобів, да, і дала також можливість вивести їх зворотньо, якщо не є можливості оформити, зі сплатою лише 8500 грошового внеску. Без сплати штрафів, які зараз передбачені митним кодексом, вони є досить великі. Наприклад, саме великі це за розмитнення, ну, за порушення термінів, да,
транзиту тимчасового ввезення на, наприклад, 30 днів, вже штраф складає 170 тисяч. Тому я вважаю, що це дуже приємна новина для всіх, для багатьох, що бажаю успіху в розмитненні транспортних засобів громадян. Мені хотілося б теж трішки підсумувати. Я можу сказати відверто, що так, дійсно, представниця митниці абсолютно вірно зазначила, що це доволі непоганий крок від держави, тобто зниження вартості митного оформлення. Але, перш за все, держава на сьогоднішній момент, якщо у нас є, наприклад, 700-750 тисяч таких автівок по всій території України, з них десь близько там 60% буде оформлюватись, скоріш за все, ну плюс-мінус, це приблизна статистика. І це десятки мільярдів гривень, які надійдуть до державного бюджету України, і на які держава зможе побудувати нам школи, лікарні, дороги, по яких будуть їздити, власне, ці автівки і всі інші учасники дорожнього руху. Ми дуже сподіваємось, що ці податки, які надійдуть до державного бюджету від цього процесу розмитнення, будуть спрямовані на поліпшення нашої інфраструктури, перш за все автомобільної, перш за все соціальної. Дякую вам за відверті відповіді, дякую, що завітали на відкрите. А сьогодні у прес-центрі відкритого говорили про пільгове розмитнення автівок на єврономерах. Продовжуйте свій день з телеканалом «Відкритий» і до зустрічі в наступному ефірі.